Біля дитячої бібліотеки на Європейській 15 – театр під відкритим небом. Маленькі глядачі та їх батьки прийшли на лялькову виставу «Коза Дереза», котру підготували актори-бібліотекарі дитячої книгозбірні. Дітки дивились виставу, затамувавши подих, бо скучили за подібним дійством у час карантину. Вчора подивилися в розкладі подій і вирішили прийти. 4 роки вже більш активно дивиться і розуміє, про що там відбувається. Вони вже мають певний досвід такої театральної роботи, тому й завоювали серця юних поціновувачів. У виставі, каже директорка дитячої книгозбірні, задіяні усі її колеги, а для декого, зазначає, це був хвилюючий дебют. І саме сьогодні ми долучилися до циклу заходів, які проходять у нас в Бердичеві, які присвячені Дню Незалежності, Дню Прапора України. І саме от ми запропонували підростаючому поколінню, маленьким нашим бердичевлянам українську народну казку, лялькову виставу «Коза Дереза». Адже це наш фольклор, це здобутки нашого народу, це наша пам'ять. І я хочу сказати, що потрібно шанувати себе, потрібно шанувати свій народ, і тоді ми будемо сильні, тоді ми будемо єдині, і тоді ми будемо процвітати. Владислава – активна читачка бібліотеки, сьогодні ж спробувала себе в ролі ведучої. Мені було дуже приємно долучатися до відзначення таких визначених дій, як День прапора та День Незалежності України. Мені, правда, дуже хочеться, щоб Україна була найкращою в світі, щоб панував мир, та щоб було все як найкраще в Україні. Зараз моя найголовніша ціль – це вчитися. І не просто вчитися, а здобувати знання, які в подальшому допоможуть мені в розбудуванні нашої держави. Я дуже люблю Україну і бажаю їй тільки всього найкращого. Зі святом, Україна! Для юного глядача підготували не лише лялькову виставу, а й різноманітні конкурси. Тепер дітки знають про фольклор, державні свята значно більше. Дорослі ж задоволені, на їх очах виростають справжні сини й доньки вільної, незалежної, єдиної країни. Місяць серпень дуже щедрий на врожай, і не лише на врожай, а на державні релігійні свята. І основними такими святами це є День Незалежності України і День Прапора України. Але вони є нероздільними, і тому я пишаюсь тим, що я українка, я пишаюсь тим, що я проживаю в Україні, і пишаюсь тим, що завдяки своїй професійній діяльності я можу, сприяю патріотичному вихованню молоді підростаючого покоління. І сьогоднішнє свято, Україна – це не лише територія, Україна – це не лише земля, а Україна – це милозвучна українська мова. Україна – це фольклор, це обряди, це звичай. Актори і глядачі задоволені такою зустрічю та уже мріють про наступні, бажаючи творчому колективу дитячої натхнення. Моїй дитині дуже подобається, тому можна такі вистави робити частіше.